Вітаємо. Модернізація України – виклики регіонального управління в умовах війни. Така публічна дискусія відбулася наприкінці січня в Українському католицькому університеті, в якому взяли участь голова Львівської обласної державної адміністрації Максим Козицький, голова Рівненської обласної державної військової адміністрації, тепер точніше казати, або начальник адміністрації Віталій Коваль, і голова наглядової ради Києво-Могилянської академії Геннадій Зубко, який був віце-прем'єр-міністром впродовж майже 5 років. І модерував цю дискусію доктор економічних наук, завідувач відділу державного управління Українського католицького університету. І тут ще одна важлива посада – провідний науковий співробітник відділу просторового розвитку державної установи Інститут регіональних досліджень імені Долішнього Національної академії наук України пан Віктор Борщевський. Я побачив, як пан Максим Козицький в соціальних мережах подякував вам за цю модерацію. Що вам найбільше в цій публічній дискусії сподобалося, на чому були зроблені акценти? Бо тема дуже важка. Може, навіть і не дуже телевізійна. І нелегко її буде слухати, але як у час війни можна говорити про модернізацію України і виклики регіонального управління в умовах війни, коли насправді це управління досить так вертикалізоване? І, мабуть, для ініціативи майже не залишається місця, на мій суб'єктивний погляд. Напевно, почну з вашого першого запитання, що сподобалося. Найбільше мені сподобався оптимізм тих гостей, які брали участь в дискусії, особливо чинних голів обласних військових адміністрацій, тобто які реально знають картину. Тобто вони дивилися на ситуацію не з таким, знаєте, заклопотаним, важким виразом обличчя, так, зітхаючи, а вони дивились на це реально так, як є, вони бачили перспективу, вони випромінювали оптимізм. І ми багато в чому говорили не стільки про нинішній стан, це вже якби переходжу до другої частини вашого запитання, а скільки про те, що треба сьогодні в нинішніх умовах зробити, щоб закласти, от, власне, підвалини у цієї повоєнної модернізації. І головне, яким чином не допустити, щоб от в ситуації, коли об'єктивно є рівень централізації достатньо високий, так, ми не вбили оті всі ініціативи, які були на напрацьовані і в частині децентралізації у цей період, я навіть не скажу довоєнний, а між першою фазою війни і фазою широкомасштабного вторгнення з 14 по 22 рік, і в частині розвитку бізнесу, і головне в частині тих євроінтеграційних наших устремлінь, так, яким чином, власне, ми вже сьогодні маємо закладати ці підвалини з тим, щоб не потрапити в ту пастку, так, воюючи чи навіть перемагаючи Росію, уподібнюючись їй, так, щоб ми не ставали подібними на нашого ворога, бо в кінці кінців ми можемо перемогти, але стати такою собі маленькою міні-централізованою, міні-тоталітарною державою, так, яка буде не дуже адекватно дивити, скажімо так, не дуже адекватною з погляду інтеграції в Європу, так, Європейський Союз, і про якусь модернізацію в тоталітарних державах говорити буде складно. Тому, власне, це був такий основний контекст цієї розмови. А причини такого оптимізму? Поки що цього відео немає, не викладено на сайті Українського католицького університету, сьогодні перевіряв перед ефіром, які були фактологічні причини, аргументи для оптимізму учасників дискусії? В першу чергу, ясно, що ми маємо зараз ситуацію все-таки більше з областями, учасники дискусії більшою мірою репрезентували Західний регіон, так, і говорилося про те, яким чином, так, в межах Західного регіону ми можемо сьогодні використати ті можливості, ресурси, потенціал, який з'являється в ситуації, коли сюди релокована велика частина бізнесу з центрально-східних регіонів, коли сюди заходить, поки що, скажімо так, фонди, так, закордонні, західні, які готові працювати на відбудову України, але в перспективі ці фонди десь можуть тут через Західний регіон рухатися в центрі і на схід. І головне, це ситуація, коли ми кажемо про те, що в нинішніх наших зараз реальних умовах Західної України, та й в принципі України загалом, так, ми маємо можливість започатковувати ідеї, так, можливість ризикувати, де ми раніше, скажімо так, не могли цього робити. Тобто якісь нові проекти, нові ідеї, співпраця влади і бізнесу. Багато в чому голови адміністрації, скажімо, казали так, що воєнний стан, нібито формально воно обмежує ініціативу, так, свободу руху, але з іншого боку треба вирішувати реальні справи.
І багато речей можна в цих умовах робити, так? Навіть попри те, що формально десь ці речі є бюрократизовані. Тобто є такий шанс. В ручному режимі? Ну, не тільки в ручному, скажімо так. Отут дуже гарно можна показати цю китайську давню мудрість, що криза – це її шанс. Так, що ми, умовно, цієї кризи маємо можливість модернізувати, ну, започаткувати модернізацію економіки, започаткувати нові підходи до розбудови економіки, до розвитку економіки. І, відповідно, от, в цьому, напевно, є оптимізм, що ми поки що, принаймні, на цьому етапі не маємо законсервованої системи. Так, і голови військових адміністрацій, і місцеві громади на місцях можуть, в принципі, багато на що впливати. І, в принципі, впливають, скажімо так. Навіть настільки, як ви кажете, в ручному режимі, скільки з погляду ініціативи. Так, що ця ініціатива, праця з волонтерами, десь з громадським сектором, з бізнесом, вона поки що є от в тому стані, яка дає більше прогресу, ніж якоїсь такої формалізації, так, коли ми формально. Влада десь зі свого боку дивиться на ці речі формально, бізнес зі свого, а громадянське суспільство зі свого. Поки що, ну, у всякому разі, станом на зараз і протягом цього року ми маємо таку от синергію громадську, цей драйв, і десь от воно відчувалося. Тобто, що ми поки що є достатньо в такому емоційно-позитивному тренді. Ясно, що я не кажу зараз про, якщо ми беремо військовий бік справи, чи там формально-економічні якісь аспекти, але чисто емоційно так от відчувалося, що зараз поки що принаймні ще ми точно не вичерпалися, і є такі позитиви, і є сподівання на те, що в майбутньому ці позитиви можуть дати якийсь поштовх чи імпульс додатковий для повоєнної модернізації. А про якісь практичні винаходи в лапках Шламова? А що мається на увазі під практичними винаходами в лапках? Ну, цього регіонального управління, цієї місцевої ініціативи, цих нових форм роботи. Так, дивіться, ну про що йшла мова? Реальний результат. Шламовий. Чи релоковані, чи робота з вимушено переміщеними особами, чи... Йшла мова і про якісь конкретні речі, так, де ми говоримо про те, яким чином можна працювати, і йшла мова, ну, майже з тими групами і людей, і бізнесу, про які ви казали, і йшла мова про те, яким чином можна міняти, скажімо так, саме ставлення, так, філософію процесу. Багато чіпали питань, пов'язаних, оскільки це було в межах навчального закладу, так, що пов'язано з освітою, так, яким чином зараз міняти, от, власне, імпульси і поле в підготовці кадрів, і не тільки кадрів, але в підготовці людей, то мається на увазі пересічних громадян наш, яким чином дати змогу створити якусь таку площину інтелектуальну, де би українці все-таки потихеньку забували, бо ми зараз дуже маємо сильно, ну, і це і практичні площині, і теоретичні, я можу сказати, ну, мається на увазі з точки зору наукового погляду, ми маємо дуже багато випадків, так, коли люди десь залишаються в тій старій пострадянській матриці мислення. І ми багато говорили також про те, яким чином змінити ставлення населення, влади до бізнесу, так, населення влади до інститутів громадянського суспільства, населення влади до відповідальності за свої рішення. Так, тобто, що можна було не лише сподіватися, що хтось тобі щось зобов'язаний, а, власне, коротше, що люди потихеньку починали брати, і ще раз кажу, я не говорю про волонтерів, про підприємців, які зараз працюють, але є велика частина і людей, і релокованих, ну, внутрішньо переміщених осіб, які багато в чому сподіваються, так, що ініціатива їхня, так, вона не є визначальною, а їм хтось щось має дати. Тому от ми багато в цьому говорили, і такі акценти, власне, розставлялися, що ми сьогодні повинні говорити, що ми маємо інтегруватися в Європу не лише формально там, чи згідно якихось законодавчих норм, а з погляду мислення, суспільної психології і сприйняття цього світу. Про інтеграцію в Європу ми обов'язково сьогодні задаємо, бо саміт ЄС Україна якраз почав роботу. Освіта. На вашу думку, за умови дистанційної освіти, так, за умови вимкнення електроенергії, от як можна зараз збурити освітній процес, зробити його ефективнішим, ніж він був, ну, не в час коронавірусу, а ще до коронавірусу? Тут вже точно потрібен якийсь ноу-хау. Ну, дивіться, є свої плюси і мінуси в цьому. Так, от я такий конкретний приклад наведу. Ми ще коли подавали там років 5 тому на ліцензування навчальної спеціальності, нам зробили зауваження, коли ми написали, що один з пріоритетних напрямів там розвитку нашої освітньої програми буде створення кращих можливостей для дистанційного навчання. Тобто, що ви пишете таке, яке там дистанційне навчання? Так, зараз ми бачимо, що це є реалії життя. Тому зрозуміло, що дистанційне навчання, якщо ми кажемо про певні спеціальності, ну, умовно, коротше, медичні спеціальності, там, технічні спеціальності, певне коло технічних спеціальностей, де люди повинні реально бачити, так,
той об'єкт, з яким вони працюють. Тут зрозуміло, що треба вирішувати це питання якби, ну, в офлайн-форматі. Але якщо ми кажемо про достатньо широке поле, там, умовно кажучи, адміністративних спеціальностей, суспільні науки і так далі, то цей мікс-формат, так, той званий онлайн з офлайном, десь навіть, я би сказав, ну, це моє таке суб'єктивне враження, що дистанційна форма навчання, вона значною мірою створює більше можливостей для самостійної роботи студентів, так, і для зростання їх. Тобто вони можуть реально розвивати цю площину дослідницьку насамперед, так, аналізу, там, якихось своїх напрацювань. Зрозуміло, що це не означає, що ми повинні повністю перейти в онлайн-формат. Але оцей мікс онлайну з офлайну, він має як свої недоліки, так він має свої переваги. Тому я б не казав, що сама оця об'єктивна так, частина, про яку ви зачепили, вона є, ну, скажімо, створює більше деструктиву, ніж позитиву. Але зрозуміло, що в першу чергу мова йде про що? Про навчальний заклад, який має створити умови для того, щоб студенти отримали мотивацію для навчання, для самостійної роботи. Ну і зрозуміло, про викладачів. Тобто, якщо викладач, намовно, коротше, вбиває будь-яку ініціативу студента, так, і він таким, сьогодні вже про це казали, так, по тій радянській стилі мислення, такою казарменою філософії, значить ти маєш вивчити вузьке коло, там, завдань, розв'язати 5 задач, і студент собі взагалі не уявляє, для чого ті задачі йому потрібні, які він розв'язує. Ну, зрозуміло, що ні мотивації не буде, і тоді, який би ми не мали такий потужний навчальний там, апарат, на виході ми не будемо мати хороших практиків, так і креативних людей. Тому це питання не стільки про об'єктивні умови, скільки про те, яким чином навчальний заклад і конкретний викладач організують навчальний процес. А ви довіряєте тим рейтингам вищих освітніх закладів, які складають за кордоном і які часто потрапляють в львівські університети? Ну, я, давайте так, не то, що довіряєте. Я не маю сумніву, що ці рейтинги об'єктивні згідно тих критеріїв, які в них закладаються. Але я достатньо скептично ставлюся до будь-яких рейтингів, не лише в освітньому процесі. Тому що рейтинг, він передбачає певну кількість формальних чи формалізованих критеріїв, за яким він рахується. Ви заберіть один критерій, додайте другий, і рейтинг може кардинально змінитися. Тому то, що ці рейтинги об'єктивні згідно заданих критеріїв, це є, я не маю сумнів в цьому, але чи ці критерії підібрані правильно, так, і чи кількісні показники за цими критеріями відповідають реаліям, ну, умовно кажучи, кількість кандидатів докторів наук, так, чи кількість публікацій, чи вони відображають якісний процес? Є питання, так, тому що, ну, так, або ті самі зараз рейтинги, які йдуть там публікації, там і не згірше, і інші. Тобто, знову ж таки, з одного боку, воно на загал, якщо беремо, так, воно дає якусь об'єктивну картину, але в багатьох випадках, я знаю, що люди вже якби цілий бізнес на тому роблять, так, створюють спеціальні мережі, там, реєструють видання, мають свої канали, і для того достатньо не обов'язково бути видатним науковцем чи хорошим викладачем, щоб мати там високий рейтинг. Тому рейтинг, він є завжди певною мірою суб'єктивізованою такою категорією, і я в цьому сенсі ще раз повторюю, що я достатньо скептично, я не скажу там через недовіру, але скептично ставлюсь до рейтингів, тобто вони можуть бути лише одною з багатьох, так, таких шкал чи одиниць, коли ми оцінюємо щось. Тобто рейтинг в тому числі. Але покладати стільки на рейтинг, ну, я, наприклад, ну, принаймні в своїх суб'єктивних там якихось там оцінках, ну, ніколи на один рейтинг не покладаюсь. Тобто, тому що кількісний показник завжди має таку схильність не співпадати або відхилятись від якісного показника. В умовах війни централізоване управління велике значення має ефективність роботи державних службовців. У нас інститут державного управління, так? Той, що був у Брюховичах. Ну, в нас в Києві Національна академія державного управління. Так, ну, а тут був інститут. Оце була філія їхня, так. Філія. Приєднали до Національного університету Львівська політехніка. У вас кафедра державного управління. Державні службовці, чиновники, вони зараз навчаються в умовах війни? І якщо навчаються, то чого найбільше? Ні, вони навчаються. Питання, знову ж таки, є різні категорії службовців, так, і знову, публічне управління – це не лише державні службовці. Але те, що навчаються, відповідаючи на ваше пряме питання, це однозначно. Але з точки зору того, що ви зараз задавали питання, я згадав під час дискусії, про яку ми сьогодні казали, голови обидвох військових наших адміністрацій задали питання аудиторії. Так, а як ви думаєте, скільки отримує зараз пересічно там державний службовець, який на посаді директора департаменту?
І коли вони відповіли на це запитання, скільки він отримає, то бажаючих сильно потрапити в структури державного управління, не то, що не виявилося, але зрозуміло, чому там нема великого аншлагу, коли ми кажемо про те, що хороші, кваліфіковані, розумні люди з доброю освітою мали би поповнювати ряди державних службовців, так і державних управлінців. Тобто є це питання, на жаль. А знову ж таки, ті, хто потрапляють, значною мірою мають або мотивацію, що вони хочуть зростати, так? Ну, умовно кажучи, набути досвіду, отримати певну кваліфікацію, знання і пізніше десь себе шукати в іншій сфері. Ну, або те, що ми зараз останнім часом так спостерігаємо, це вже більше на вищих таких щаблях, тобто люди заходять туди, щоб мати якісь свої там корисливі інтереси реалізувати. Корупція. Так, ну, тобто дешеві, що державний службовець він або неефективний, або корумпований. Ну, на жаль, це класика. Та може бути і високооплачуваний, і корумпований. До речі, відповідаючи про зарплату, я не буду зараз називати прізвище, але згадую одну публікацію, яку не спростовували в інформаційному просторі, про те, що там працівниця, скажімо, умовно кажучи, Львівської міської ради має зарплату 14 тисяч, але потім 28 тисяч премії за то-то, 28 тисяч премії ще за щось, і в підсумку 104. Так що запитання про те, скільки заробляє, яка зарплата, це також різні запитання, бо часто тут... Ці моменти також є. Я, наприклад, я пам'ятаю, ще з 2000-х років є інститут, так, десь дофінансування чи доплати через різні там грантові програми, там міжнародні фонди, там співпрацю з громадськими організаціями, науковими установами. Це також є. Але ми повинні розуміти, що, на жаль, в більшості своїй ми все-таки залишаємося у цій старій пострадянській матриці, так, формуванні і функціонуванні інститутів державного управління. І також це треба розуміти. Особливо нижчі ранги державних службовців. Ну, тобто, так, основа піраміди. Так, ну тобто, щоб зайти, ну, це я пам'ятаю, як я ще в 2000-х роках працював там керівником департаменту, і мені здається, до цього часу більшість розумних, толкових, талановитих людей, які заходили зі студентської лави, не через 2-3, ну максимум 5 років переходили або в бізнес там, або в якісь інші структури, або, ну, в інші майстерні підприємства. Тобто, і таким чином це було для них лише трампліном, щоб набути певний досвід, систему контактів, там, комунікації і так далі. Тому так воно і буде, якщо ми не от змінимо цю філософію, що державний службовець, я пам'ятаю, як я вчився, вони казали, що західна модель, заходить людина в систему державної служби, і вона, умовно кажучи, там готова повинна бути, що до самої пенсії вона там росте, робить кар'єру. Я пам'ятаю, як казав мені один мій мудрий старший колега, коли я там попав на державну службу, Віктор, ти визначись, ти науковець чи державний службовець. Бо державна, ні, вона хоч державна, але вона все-таки служба. Так, і це от дуже під час цієї зустрічі також це питання звучало, що все-таки державна служба – це є такий аналог воєнної, так, служби. Тобто людина повинна проходити певні щаблі, і навіть голови адміністрації казали, що, які заходили з бізнесу туди, так, що нам десь бракувало оцього кар'єрного зростання, що ми, умовно кажучи, рік мусили входити в нашу спеціальність, і добре би було все-таки, коли б державні службовці росли від там головного спеціаліста і вище, але тоді вони мають мати гарантію, що завтра не прийде якийсь новий керівник адміністрації, так, і скаже всім до побачення, бо в мене тут є нові, молоді, перспективні, обдаровані, які не мають ніякого досвіду, ну, але я на них сподіваюся. Тому це та західна модель. Державний службовець, як і воєнний, так, вони повинні проходити ті щаблі, зростати, набувати досвіду, і це є служба. А про корупцію на регіональному рівні говорили учасники? Ну, корупцію на регіоні, ми взагалі корупції там не такої конкретної не чіпали. Говорили, якби питання так десь так побіжно зачіпалося власне, коротше, про причини цих корупцій, які можуть бути, яким чином з тим боротися. Фактично виходило десь, ну, два таких основних, якби, напрямки. Перше, корупції дуже сильно стимулюють різні заборони, обмеження і дозволи, так, система дозволів. І друге, це є закритість прийняття рішень. Тобто, якщо ми будемо мати мінімальну ту, скажімо так, дозвільну систему, і вона буде достатньо відкрита при прийнятті рішень, тоді поле для корупції, не кажу, що воно зникне. Але воно точно буде менше, ніж воно є зараз в нас. А в час війни треба відкривати ці рішення? Є рішення, які... Тут питання таке, що є рішення, дійсно, які об'єктивно мають бути закриті.
Так, навіть деякі там сайти, інформація, ми пам'ятаємо, коли починалося оце широкомасштабне вторгнення, навіть карти десь так закривали там громад, регіонів, не були закриті, щоб ворог не міг скористатися. Населені пункти знімали таблицю. От, тому зрозуміло, є ці моменти. Але тут я, якби я в деталях зараз не готовий про це говорити, але точно ми повинні розмежовувати ці речі. Інформація, яка може бути відкритою, і інформація, яка не може бути відкритою. Тому що навіть що стосується оборонних підприємств, оборонної сфери, там багато речей можуть бути відкритими. І це під час дискусії, до речі, ми також казали, ми повинні зрозуміти, що сьогодні монополізація цієї сфери також шкідлива. Ми сьогодні можемо створити систему, коли приватний бізнес, він може бути підрядником, умовно кажучи, для великих підприємств, в тому числі навіть державних, які є, там збирають кінцевий продукт там, чи зброю, але якісь елементи, деталі, це можна спокійно розосередити між конкретними підприємствами на тендерних умовах. І це буде і приватний бізнес стимулювати, і якість стимулювати, так, і давати можливість збільшувати обсяги виробництва. Я вже не кажу про те, що ми навіть сьогодні маємо співпрацю з нашими там американськими партнерами, з іншими, там переважно ми говоримо про приватні компанії. Державні підприємства так, не роблять ракети. І цей імпульс також треба дати. Тобто це, на жаль, ми також лишаємося в полоні у тих старих матриці стереотипів, що це може бути виключно державне. Тобто якщо навіть ми в воєнній сфері так це можемо диверсифікувати, то я думаю, що інші сфери також спокійно можуть зараз давати можливість розвивати саме приватного бізнесу. А зарубіжні донори стимулюють нашу роботу в пошуку шляхів модернізації поствоєнної, зокрема, регіонального управління? Ну, я тут можу відповідально сказати з власного досвіду, що однозначно вони не просто стимулюють, а, як на мене, це зараз один, напевно, з основних таких моторів, так, чи генераторів тих нових проєвропейських, там, чи про цивілізованих, будемо казати, тому що не тільки Європа, там і Сполучені Штати, і інші країни, змін і в системі регіонального устрою, і в системі бізнесу, і в системі взаємовідносин влади і бізнесу. Тобто, тому я тут тільки висловлюю за те, що дуже позитивний вплив мають на даний момент, принаймні в нинішніх умовах, як фонди і донорські організації, які працюють в Україні. Тому ну я не буду казати про всіх, але ті, що я знаю, це однозначно позитивний момент. Тобто це є фінансові якісь аспекти, тому що банально навіть те, що оплачується експертам робота, це чисті кошти, які заходять в Україну і потім йдуть на внутрішній ринок. Так, їх би тут не було. То це не те, що ми десь заробляємо, воно якийсь внутрішній наш олігарх, платить своїм кишеньковим експертам, він ці гроші витягує з одних кишень, і через цих експертів перерозподіляє в інші кишені. Це гроші, які заходять як імпорт послуг, і вони лишаються в українській економіці, тому що ті експерти їх не вивозять за кордон, так вони переважно використовують тут. Тому навіть і фінансовий аспект, і про інтелектуальний аспект, я не кажу, зараз дуже багато громад розробляється, і стратегії громад, і програми економічного розвитку громад. Власне, от в Інституті регіональних досліджень ми з тим активно так працюємо, з такими фондами, які працюють, там, з Говерла проєкт, який зайшов, дуже потужно працює. І дуже багато робить, власне, предметних таких речей. Мені подобається, як от американці підходять до цього, так? Щоб ви не пропонуєте якихось там таких генеральних, глобальних рішень, а запропонуєте 2-3 проекти, які громада може реалізувати, залучити інвестиції під ці проекти і мати конкретний зиск і доходи до свого бюджету, і плюс ще й навчити своїх молодих підприємців, своїх працівників, яким чином на майбутнє співпрацювати з іноземними інвесторами, вести усю свою діяльність управлінську і так далі. Тому це дуже позитивний момент. А під час цієї дискусії, яка стосувалася регіонального управління, не було такої ситуації, що голова Львівської, начальник Львівської обласної військової адміністрації каже своєму колезі з Рівного, я підписав розпорядження про створення Львівської агломерації. І це вже ми прогресивні, ми йдемо вперед, а от в Рівному цього ще немає. Більше того, ще й закону немає про міські агломерації, а вже робоча група, комітети є. Не згадували? Про агломерацію не згадували. Єдине, що згадували, що голова і Львівської військової адміністрації, і Рівненської, вони фокусували, казали так, як вони бачать свою, ну, свій регіон в контексті глобальному українському. Так? Тобто от, голова Рівненської адміністрації сказав, що я бачу Рівненщину як майбутнє меблева столиця України. Так? Голова Львівський там сказав, Ньосії, каже, ну ми меблу вже тепер, напевно, не потягнемо, але ми можемо бути, ну, культурними і так є, так, але ми можемо бути там монокреативна, інтелектуальна столиця в плані там IT-кластеру і інших речей. Тобто це також позитивно, так, що голови вже десь бачать, як вони після війни можуть розвиватися, формувати економічний такий профіль своїх
громад, ну, регіонів в першу чергу, а власне регіон складається з певної кількості громад. Тому про це розмова точно була, яким чином позиціонувати конкретний регіон на карті майбутньої економічної України, ну, на економічній карті майбутньої України. А вас не залучали до однієї з 7 робочих груп з розробки стратегії Львівської агломерації? Були розмови, так? Тобто ми би спілкувалися про це, про, тобто я знаю про те, які там є напрацювання, тобто я там в силу об'єктивних причин не долучився до цього, тому чисто фізично так би не встигав, бо є інші ідеї. Так? Але я знаю, що там робиться, тобто які, ну, які напрацювання є, тому напряму, так, я не задіяний в жодній з робочих груп, але в принципі вважаю, що навіть така робота, яка є зараз, так, вона є робочі групи, знову ж таки, я знаю, що Рада Європи це також долучилась, фінансує. Агентство з міжнародного розвитку Сполучених Штатів. Так, як на мене, так. Тобто це якийсь позитивний момент, ну, в чому би і ні. Тобто, якщо ми не можемо створити, умовно кажучи, велику львівську громаду, а, ну, як економіст, я можу сказати, що об'єктивно ми, маючи великий мегаполіс, там, типу, який як Львів, ну, ми об'єктивно будемо мати картину, коли населені пункти навколо Львова, вони будуть так чи інакше тяжіти там до міста і так чи інакше мають визначати свою економічну співпрацю з містом на взаємовигідних засадах. І тому, коли ми кажемо про стратегію агломерації, це ж не є формалізоване об'єднання. Так, це де-факто ми кажемо про якусь неформальні взаємозв'язки, які мають, ну, якимось чином об'єктивізувати те, що і так відбувається. По факту. Ну, я пам'ятаю, колись ми робили стратегію навіть стрийської громади міської. Так, і коли я там був учасником, і коли ми приїхали в Стрій, нам сказали, що ви знаєте, навіть найбільш віддалені ті села, які ніби відносяться до дальших громад, там умовно вже на межі з Миколаївською областю, вони або їдуть в Стрій, так, або комунікують зі Стрієм, або вже комунікують зі Львовом. Тобто вони все одно мають їхати до якогось великого міста, такого економічного центру, який певним чином є такою, знаєте, ядром, навколо якого обертається економічне життя певного субрегіону. Тому то, що агломерація точно буде навколо Львова велика кількість громад сусідніх обертатися, це є факт. І тому що якщо такі напрацювання робляться, як на мене, це також є позитивний момент. Що там не було того, що ми мали там з Малиховим, з Дублянами, так, коли адміністративно їх ніби приєднали, але не погодили якихось питань, люди подають до суду, суд приймає рішення, а виявляється, що там виборів не було, і взагалі виникають такі, знаєте, великі знаки запитання з вакуумом, а що там тепер робити. Тобто агломерація – це і продовження децентралізації процесу? Ну, я не казав, що це про децентралізацію. Тобто децентралізація – це значною мірою є фінансовий, так, аспект і адміністративно-управлінський аспект. То, що ми кажемо про агломерацію, тут ми скоріше говоримо про напрацювання стратегічного характеру. Тобто за цією стратегією агломерації там ні фінанси конкретні не стоять, мається на увазі бюджетні ресурси. Ну, акумуляція є кошти. Ні повноваження. Тобто, так, це скоріше якийсь елемент синергії, який буде йти так від співпраці тих громад, які існують. Тому це точно децентралізований процес, якщо ми говоримо. Але, ну, я не кажу, що це елемент децентралізації, але, скажімо так, це є похідне від децентралізації. Від того, що ми дали імпульс по децентралізації, питання, пов'язані з агломерацією, це точно є від того похідним. Тобто Львів не зміг, знову ж таки, можемо про те говорити, чому об'єднати у львівську громаду ті всі навколишні громади, які тяжіють до Львова. Тобто вже могла бути формальна агломерація. Однозначно, це мало бути формально. Але, ну, там були купа суб'єктивних моментів, було багато помилок зроблено з обох боків, ну, на першу чергу з боку міста Львова. І, відповідно, ті громади десь дали опір, так, сусідні. Тому тепер є, ну, скажімо, можливість привести до адекватного стану, до об'єктивного стану те, що і так відбувається. Так, певним чином, от, поправити ті помилки, які відбулися на плані вас такому правовому на попередньому етапі. А то нічого, що з жовтня вже повинні працювати над програмою агломерації, а законодавства ще немає. Ну, я, наприклад, знаю, що ті от напрацювання ведуться в плані такому, то, що ви кажете, експертні групи створені, так, Рада Європи там працює. По законодавству, знову ж таки, повертаючись до того круглого столу, чи той зустрічі, дискусії, про яку ви казали, голови обидвох військових адміністрацій казали, що багато питань доводиться вирішувати без наявності нормативної бази. Так, і з одного боку, це є мінус. І там був хтось з іноземців, хто це чув? Ну, я не знаю, бо я не моніторив. Але він розуміє цю фразу, от якщо б йому так англійською сказати, ну, напевно, американ так. Було би або німець зрозуміє, ну, я що не треба знаю робити щось, на що нема закону.
Ну, я думаю, що так, що було би питання в очах, там, якщо б хтось почув з іноземців, так, чому це нема. Ну, але... Ну, його можна було б заспокоїти, але є політична воля, не хвилюйся. Ну, на жаль, це так, це є реалії нашого часу, що ми в такій от площині змушені працювати. Я просто думаю, як тоді ця система може називатися, що є політична воля, але нема закону. Ну, тут, мабуть, це вже якийсь неологізм треба вигадувати, так? Саміт ЄС і Україна. Відгумін, от місток між тією публічною дискусією і тим, що від нас хоче ЄС, обіцяючи нам вступ, я не знаю як, казати за Зеленським через рік, чи за Бундестагом через 5-6 років, чи за думкою голови Єврокомісії, що ми вже одна сім'я, вже і не треба нікуди йти, тобто лише формалізувати треба. Ну, дивіться, я просто тими питаннями європейської інтеграції займаюся там вже енну кількість років, так, ще тоді до 2014-го задовго. Ще європейці не знали, що вони будуть це робити. Так, власне, європейці були переконані, що вони цього не будуть робити. Що Україна їм не потрібна. Так. І фактично, дійсно, в цьому сенсі ми, скажімо так, перша, це не моя, якби, знахідка, так, якою тезу, яку я почув, що для європейська інтеграція для України на тому ж етапі було, це рух в напрямі Європейського Союзу, в частині адаптації їхніх правил, цінностей, інститутів, так, стилю мислення. І законодавства. Так, ну, це одне правило, це в першу чергу законодавство. Тобто, фактично так, навіть якщо ми тут, ще тоді казали, не вступимо, але ми зможемо наблизитися законодавчо, так, то в нас в економіці відбудуться такі зміни, що вони самі нам запропонують вступити. Так, бо ми величезна країна з величезним потенціалом. Якщо ми перейдемо на ті стандарти, які є в них, то ми точно зразу будемо мати стрімкий розвиток. І в цьому сенсі я можу сказати, що зараз вже маємо іншу картину. Європейський Союз вже, скажімо так, ровно зацікавлений, щоб ми рухалися в їхній бік. Бо, скажімо, всі зрозуміли, що сьогодні Україна бути між Росією і Європейським Союзом якась там буферна зона там, чи нейтральна країна, вона не зможе, так? Тому що Росія вже чітко задекларувала, що або ми сюди накладаємо всі свої там, експансіонуємо, накладаємо свою культуру і інтегруємо оцей простір до себе, навіть якщо там тих людей не буде, вони десь вийдуть, бо вони всі там, там бандерівці, нацисти і так далі, хай вони всі забираються, але ту територію ми заберемо. Тобто бо Росія фактично наближається максимально до кордону ЄС зі всіма своїми там нецивілізованими чи небажанням цивілізуватися, або Україна інтегрується Європейський Союз, так, і фактично від тих старих членів ЄС ми посуваємо це поле туди, у бік Росії. Тому тут зараз вибір дуже простий для Європейського Союзу. Або наближається сюди там російська імперія зі всіма, наскільки зможе так вона просунутися зі всіма своїми там імперськими амбіціями і неадекватністю, або навпаки Європейський Союз своїм правилом витискає ці той світ, так, нецивілізований, тоталітарний, максимально далеко від себе. І ми повинні при цьому також розуміти, що, і це також під час тої дискусії нашої обговорилось, що ці наші, на жаль, східні регіони, які будуть на кордоні, які, вперше, знищені багато в чому інфраструктурно, по-друге, вони на кордоні будуть ну, або з Росією, або з тим, що там лишиться після Росії, так, але це все одно буде зона нестабільності. Вони також не будуть ні інвестиційно привабливими, так, не факт, що туди будуть з великим задоволенням повертатися люди. І також треба окрему політику для тих регіонів буде осмислювати, випрацьовувати, Євросоюзу також треба буде якось це бачити, але на загал, тобто Євросоюз зараз чітко нам дає імпульс. Ми зацікавлені в тому, що ви були такими, як ми, але для цього ви повинні реально проводити зміни. І законодавчі, і правові, і те, що ми зараз бачимо з корупцією, так, корупційними тими скандалами, і з іншими речами, я все-таки вважаю, що це позитивні моменти. Це значить, що ми все-таки десь рухаємося в тому напряму, там, чи добровільно, чи умовно кажучи, під тиском Євросоюзу, але ці зміни, як на мене, сьогодні є позитивні, і в нас якби немає альтернативи. Тобто на полі бою в нас немає альтернативи, бо ми мусимо перемагати в економіці, в інституційній площині, то що ми називаємо, нас теж немає альтернатив. Ми мусимо ставати подібними або точніше так, адаптувати на себе стандарти, принципи, з якими працює Євросоюз, як би цього комусь там, скажімо так, не хотілося уникнути, так, чи хотілося запобігти, бо там вже ж красти не так дуже можна, та корупція теж якби обмежена, там прозорість має бути, але варіант два. Тобто або ми стаємо такими, як вони, і ми адаптуємося до тих умов, або сюди пройде цей агресор, так, зі своїми правилами, або ми будемо лишати в тій сірій зоні, так, і воювати довго і нудно, тому що ми не можемо ні туди адаптуватись, і не готові сюди здати.
Єврокомісія оприлюднила звіт, оцінила з червня 2022 року, точніше, до червня 2022 року, нашу роботу по входженню, по виконанню тих завдань, які ЄС хоче від України на дорозі до вступу в Європейське співтовариство. І там найвищу оцінку здобула наша політика безпеки, оборони, на другому місці зовнішня політика, на третьому місці енергетика, а потім пішло все вниз, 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 вниз. Ну, і внизу там фінансовий контроль, соціальні питання, екологія, ну, все наше життя так. Ви так кинули оком на цей звіт? Він вас чимось здивував? Навіть, що ви сказали, це очевидні речі. Тобто оборона, так? Сектор безпеки і оборони. Ми за рахунок того, що ми зараз маємо потужну підтримку західних партнерів, і не лише там безпосередньо озброєннями, але і в частині тих методичних рекомендацій управлінських систем, ми дійсно потихеньку адаптуємося до натівських, скажімо так, стандартів. І в частині озброєнь, в частині тактики, там, теорії, стратегії ведення бою. Тому ми тут найближче до них. Беремо другу частину, то, що ви казали, політика, так? Однозначно на рівні політичних декларацій ми всі там, тобто про Росію мову ніяк взагалі не може бути. В частині енергетики, та сама історія, ми інтегрувалися в європейський енергетичний простір, так? Багато в чому зараз завдяки, через ці бомбардування, ми вимушені прискореним темпом модернізувати нашу систему, так, адаптувати, і також до європейської. Тут в цій частині також ми вже в силу вимушеності наближаємося до них. А є економіка, фінанси, там міжбюджетні відносини, система прийняття рішень, де ми якби так більше приховані, де ми не змушені, і де в нас якби немає такої нагальної потреби, максимально вони зберігаються, на жаль, от в тій частині пострадянської традиції. Так? І тому тут все очевидно, і я повністю бачусь. Я думаю, що будь-який глядач, і ви цілком до того так само будете ставитись. Тобто воно так є. На жаль, економіка поки що, вона у нас є проблемною, і це також є така велика загроза для нас. Тому що війни, все також під час тої дискусії звучала теза, що на полі бою виграються конкретні там битви, але війни загалом виграються економікою і в тилу. І сьогодні ми поки що економіка в тилу. Добре, що ми маємо такий великий тил, як Євросоюз, там Сполучені Штати, які нам допомагають фінансово багато в чому. Але наш поки що тил український, до цього часу ми ще якби не включили, принаймні тих моторів, які давали нам можливість дуже швидко рости і протистояти і в військовій експансії, і з другого боку інтегруватися в ЄС, бо це, скажімо так, різноспрямовані такі механізми, але одного ланцюга. Тобто, з одного боку, от, адаптація тих європейських цінностей конкурентної економіки, демонополізація, ініціатива приватного бізнесу, створення умов для реалізації індивідуальних ініціатив, обмеження будь-яких картельних змов. З одного боку, це все підвищує ефективність нашої економіки і можливість працювати на нашу армію. З іншого боку, це прискорює нашу інтеграцію в Європейський Союз. Буквально 2 хвилини до закінчення нашого живого етеру. Скажіть, будь ласка, вступ України в ЄС і в НАТО, це має бути в парі? Ну, в різних країнах це було, я б сказав, не що в різних країнах по-різному. У багатьох країнах спочатку не вступали в НАТО, пізніше в Європейський Союз. Всі наші східноєвропейські партнери, Польща, країни Балтії, вони спочатку вступали в НАТО, і це був такий навіть в чомусь проміжний етап для вступу в Європейський Союз. Тому, ну, з іншого боку, знову ж таки, вступ в Європейський Союз може в нинішніх умовах так бути простішим, ніж вступ в НАТО. Але загалом це точно не вважав би, що це паралельні процеси чи одночасні процеси. Тобто, якщо це відбудеться одночасно, прекрасно, але якщо буде щось раніше, а щось трошки пізніше, це теж добре. Для нас, наприклад, дійсно сьогодні було б, хоча я економіст, більше говорю про економіку, і вступ Європейський Союз – це більше економіка, ясно, що вступ НАТО – це для нас було більш важливим пріоритетом з огляду на безпекові виклики. Але якщо спочатку буде вступ Європейський Союз, а через якийсь час НАТО, це також буде чудово, тому що вступ Європейського Союзу – це потужний імпульс для економіки і для обороноздатності в тому числі. Є наука, факти, а є віра. Останнє запитання про віру. Ви вірите, що цивілізований світ, США, ЄС можуть економічними санкціями придушити агресора?
Що ми знаєте придушити? Придушити в плані того, щоб задушити, скажімо так, я в це не вірю, тому що, на жаль, там в Росії достатньо велика територіально, в них є достатньо, скажімо так, природно-ресурсний багатий потенціал, і, в принципі, вони мають таку лазівку, як... Посадити на власне меню. Теоретично так. Я вірю, що теоретично це може бути, хоча там є дуже, скажімо, 50 на 50, давайте скажемо так. Тому що, я не говорив, в Росії є дуже велика лазівка в вигляді отих азійських держав. Так, того самого Китаю, який там нібито формально він не визнає оцієї російської агресії, експансії, але неформально він все-таки протистоїть Заходу. Так? І для нього падіння Росії теж в нинішніх умовах не дуже вигідне. Тому Індія та сама, яка по свою подібну позицію займає. Тому, враховуючи, якби не було тих країн, точно би вони би присадили, чи ви кажете, придушили Росію дуже швидко. Але на рахунок цієї геополітичної картини, це не все так просто. Ми завершуємо. Дякуємо, що ви були з нами. Доктор економічних наук Віктор Борщевський. Дякуємо, що дивились.